Я підприємець, потяка Сашку. Спочатку в цю справу не вірив ніхто. За спиною було багато насмішок, але я з тих хлопців, що міцний горішок. Чи важко почати з нуля? Звісно, так. Та волю свою я зібрав у кулак. Мій бізнес-план був лише перший крок. Приміщення ледве знайшов я у строк. Секрет головний – це команда моя. Віддана, дружня, наче сім'я. Рано вранці вже страви готуєм. Смачно і дешево всіх нагодуєм. Для вас я ще маю маленьку пораду. Клієнту давайте розвагу, відраду. У нас і дитина мала, і дорослий пан в мультиках різних великих гурман. І третій секрет, найголовніший. До мрії своєї крокуйте хучіше. Наступний у планах – малий ресторанчик, і щоб для талантів там був майданчик. Така от історія їдальні чорниці. А віри у себе – то вам не дурниці. Додайте наснаги, зусиль без зупину, і в справі своїй ти досягнеш вершин. Їдальня чорниця –